CNN пише, що він стверджує, що нашим захисникам вдалося прорвати лінію оборони росіян в районі Вербового. Дуже багато запитань виникло, направду, в українців з бажанням пояснень. А що це означає, коли ми чуємо таке вже від безпосередньо від командувача напрямку? От як би ви трактували ці слова? Давайте ми дуже акуратно підійдемо до локації, бо це, направду, дуже серйозно. Досвід 82-ї бригади кінця літа нас має дуже серйозно навчити, що деталізація тактичної ситуації може, насправді, нам дуже сильно нашкодити. Вдамося у загальне стратегічне пояснення того, що відбувається на півдні, що там відбувається і яка для нас принципова мета. Отже, великий пролом ми таки зробили. 10 на 10 кілометрів точно є, а може на цю хвилину вже й більше. Тому що все дуже динамічно розвивається, лінія оборони нескінченно модифікується, але щонайменше першу лінію забезпечення в окремому напрямку ми пройшли. Вона, направду, є найважчою. Чому? Тому що на 1 метр квадратний до 5 мінно-вибухових пристроїв різного калібру, різного призначення. Це, направду, неймовірно багато. Що зі Другої світової війни, за винятком Ірано-Іракської війни, це щось безпрецедентне в частині мінування. І єдиний може зробити виняток, хоча Ірано-Іракська війна, я був на тому кордоні своїми очима, бачив, як там все засіяно мінами. Зараз ідуть активні важкі бої саме у так званій другій лінії. Друга лінія, вона є найголовнішою. Тут знаходиться особовий склад, величезна мережа дотів, дзотів, траншей, бліндажів і тому подібне. І третя лінія – це лінія тилова або запасні позиції. І направду, як вдасться цей пролом здійснити повноцінно, то розуміємо, що впритул аж до Перекопського перешийку, за винятком укріплених міст, скажімо такі, як Токмак, противник не має більше таких ліній оборони. І тоді дійсно все може піти набагато веселіше. В циклі сухої погоди все ж таки зберігаю певний оптимізм. Ми можемо доторкнутися до Північного Поазов'я, тобто дійти до моря і перерубати сухопутний коридор зв'язку Криму і Російської Федерації. І це для нас, повірте, був колосальний успіх. Чи це вдасться, час покаже. Погода працює нам на користь, тепло, тобто важка техніка може рухатися ґрунтом. Нагадаю, натівські танки – це від 62 до 75 тонн, а натівські БМП БТР – це у межах від 20, а може сягати і до 30 тонн. Ми ж розуміємо, що гусениця рухатися мокрим ґрунтом не зможе. Але разом з тим, чим відрізняється зараз ситуація, скажімо, на відміну від минулої зими, ми дуже сильно наситилися саме колісною технікою. І це дуже серйозна деталь. І великими ударними штурмовими колонами по сухому ґрунту, а навіть і по дорогах в тому числі, на колесі, ми, направду, можемо бити зліва вправо противнику в спину. Чи це станеться? Давайте не поспішати. Помалу все рухається по-нашому. Проте, от ви кажете, великими групами, бронегрупами на колісній техніці такого немає з початку так званого літнього наступу, відколи під Роботини тоді ще, навіть північніше, наші війська на початку червня спробували здійснити такий наступ, щоправда, тоді гусенична техніка переважно пішла, танки і БМП, але, в принципі, ну, українська тактика не вочевидь, схожа на те, не полягає у тому, аби здійснювати великі бронетанкові прориви. Все йде малими штурмовими групами. Тобто я веду до того, що от ви, висловлюючись про те, що може бути великий бронетанковий прорив, припускаєте, що може бути спроба цього за натівськими стандартами великого танкового прориву або бронетанкового прориву, хоча в росіян досі авіація є і вона нікуди не зникла, для того, щоб заважати таким великим масовим проривом. Давайте ще раз, я бачу, ви не до кінця мене зрозуміли. Це може бути тільки тоді, коли пролом складеться. От я цю думку доношу. Пролому поки що немає. От коли буде повноцінний пролом великий, тобто умовно вся лінія Суровікіна має зараз приблизно за шириною 25 кілометрів. Ми десь посередині. От коли дійдемо до крайньої точки, от в точці А ми почали, пройшли зараз 10 кілометрів, трошки більше, і маємо дійти до точки Б, до точки виходу. От там дійсно вже може працювати повноцінно колісна техніка. Чому зараз важка гусениця краща? Тому що вона зберігає життя особового складу. Направду, натівські танки і броньовані машини типу Бредлі, Warrior, типу Мардер, особливо шведська CV-90, не має просто суперзахист. Виживає особовий склад, рухаючись і бере участь, і який бере участь у боях, витримує навіть уламки дуже близького ураження від 122 і навіть 152 міліметрів, і витримує важкі міни, скажімо такі, як
ТМ-62. Тому, направду, зараз головний бій на гусениці, щоб зберегти особовий склад. А як оцей пролом буде, от уявляємо собі, от траншею собі уявімо у голові, от голові, і через цю траншею перекинули місток. От цього містка в нас ще немає. От який місток з'явиться, то далі дійсно все може дуже швидко рухатися. А Avenger, от в останньому пакеті є ці машини, це 8 FIM-92, 8 штук на одній машині. Це вже робоча машина. І це якраз та машина, котра буде допомагати цим швидкісним колонам збивати у першу чергу армійську авіацію, гелікоптери і, скажімо, там Су-25. Тобто це можливо, це не фантастика. Ми насичилися такою технікою. Єдине, не знаю, чи дійде до цього сценарію, бо цей місточок через траншею треба ще покласти. Ми у процесі його встановлення.